Вітаю, друзі! Найближчих 30-40 хвилин проведемо разом. Якщо не вимкнете ефір, звісно. До нас сьогодні долучаться Андрій Рейкович, голова обласної військової адміністрації, Павло Фесюк, директор агровісти, та Ольга Довжук, керівниця департаменту житлово-комунального господарства, якому зараз, очевидно, найскладніше. Звідки взялась ідея створення програми? Інформаційний простір держави кожного дня просто аж тріщить по швах від кількості контенту. Усі можливі медіа продукують щохвилини все нові й нові повідомлення, аналітику, меми, відео, тексти. Ми вирішили, вивчаючи інформаційне і подієве поле регіону і держави, протягом 2 тижнів зосередитись на 3 ключових, на наш погляд, темах. Отже, цього разу в програмі поговоримо про звільнений Херсон і що робитиме наша область для цього краю. Торгівлю зерном і тепло та світло в наших оселях. Не вірилось спочатку. От правда, читала про звільнений Херсон і не вірила своїм очам. Так буває, коли дуже чогось чекаєш, а потім бракує емоцій, щоб порадіти як слід. Наразі на Кіровоградщині живуть багато гостей з півдня і цього прекрасного міста теж. Але додому їм їхати ще не час. Про це говорить голова ОВА Херсонщини і наш очільник області Андрій Рейкович. Потрібен час, щоб відновити усе на деокупованих територіях для нормального і, головне, безпечного життя людей там. І Кіровоградщина теж над цим працює разом з іншими. Що саме робимо, розказав голова нашої військової адміністрації. До речі, і про його нових 2 заступників ми поговорили теж. Я дуже дякую за можливість спілкуватися з вами. Я особливо ціную це зараз, тому що я розумію графік вашої діяльності. До речі, цікаво було б його дізнатися, але, мабуть, це вже тема для іншої зустрічі, більшої і, можливо, вже пізніше, післявоєнної. Але з вашого дозволу одразу я хочу всіх нас привітати з тим, що Херсон тепер абсолютно український. Власне, він таким і був, але наш ворог хотів це видати інакше. Поки ми з вами зустріч планували, відбулася ця чудова подія. Щиро дякую і також. Тож вітаю всю Кіровоградщину, вітаю весь український народ з великою перемогою. І дійсно Херсон був, є і буде українським, як і всі інші тимчасово окуповані міста, села, населені пункти і територія України. Ми не прагнемо до чужого, але ми свого ніколи не віддамо. Ми за це боремося, це наша ідеологія, це наша мотивація. Ми захищаємо своє власне українське. Дай Боже, як пошвидше. Андрій Павлович, я знаю, що хоч Кіровоградщина, дякувати Богу, Збройним силам України і ще багатьом людям, які докладають зусиль, не бачила чобота російського, але багато допомагала тим територіям, які потерпіли від абсолютного вторгнення. Люди, яким довелося війну відчути кожною клітиночкою на собі. Чи стане Херсонщина теж тією територією, куди допомога поїде від нас? Ви правильно сказали, що дякувати Збройним силам України, ми є прифронтовою областю, прифронтовою територією, і ми робили і робимо, і будемо робити все те, що потрібно робити на прифронтовій території. Перш за все, це велика робота з переселенцями. Ми взагалі стали таким надпотужним гуманітарним хабом в центрі України. Ми розмістили більше 93 тисяч переселенців на постійне проживання. Через територію Кіровоградської області пройшло близько 170 тисяч переселенців, які на певний період залишалися і проживали, і далі мігрували на інші мирні території України, чи то взагалі за межі України. Більше 25 тисяч дітей осіли на Кіровоградщині, і ми організували не лише їх нормальне життя, нормальне існування, а і навчання. Люди повинні жити, а не існувати. Люди повинні повноцінно мати можливості і до навчання, і до праці, і до задоволення власних потреб. Тому над цими питаннями ми працюємо. Окрема тематика, окремий напрямок роботи – це
робота з військовими, збройними силами, і робота пов'язана з державною структурою, зрозуміло, вона не підлягає обговоренню. Це завдання службові, які ми безумовно виконуємо так, як це потрібно. Є ще волонтерська гуманітарна складова, де Кіровоградщина активна, де Кіровоградщина знакова, тому що в нас волонтерські традиції є глибинними. Ми займаємося, окремі наші структури займаються волонтерською діяльністю, починаючи з 2014 року, і мають вже напрацьовані теми, мають вже напрацьовану методику, як правильно, необхідно займатися волонтерським рухом, забезпеченням тих чи інших підрозділів Збройних сил України. Сталі зв'язки – це також успіх і формула успіху. Далі ми маємо гуманітарний напрямок. Гуманітарний напрямок, його також можна розділити на декілька складових. Це державні гуманітарні програми, гарантовані, ті, які забезпечують в основному життєдіяльність і можливість швидко і якісно забезпечити всім необхідним тих людей, які чи то виходять з території ризику максимального, да, які окуповані території, біженців, і продуктами харчування, і соціальною підтримкою, і всім необхідним для перших днів їхнього перебування на інших територіях. Ця програма контролюється Офісом Президента, особисто Президентом, і ця програма, вона є головною. Далі є програми міжнародних донорів, міжнародних організацій, поважних, важливих, знакових для розвитку миру і демократії в всьому світі. Це під егідою ООН, і ЮНІСЕФ, і інші організації, які також об'єднані ідеологією захисту демократії, підтримки населення, яке потерпає від агресії. А в нас дуже багато такої потреби. Вони розгорнули свої місії, і це і місія медицинська, це і місія харчового забезпечення, це і місія гуманітарного, санітарного забезпечення. Всі вони працюють. Наприклад, можу сказати, коли була велика техногенна катастрофа в Миколаєві і перебили вороги водопровід, спеціально це зроблено було для того, щоб травити людей, тому що нема що пити, для того, щоб розбалансувати і нанести непоправну шкоду здоров'ю людей, перш за все, то включилися всі напрямки і міжнародної співпраці, були завезені саме новітні обладнання по лінії ООН, ЮНІСЕФ, а також держава мобілізувала всі наші зусилля для того, щоб організувати і не допустити проблеми великої, яка би напряму впливала на життя людей, мирних людей на території військових дій міста Миколаєва. Андрій Павлович, сьогодні вже є якісь задачі по Херсонщині? Наприклад, там треба будівництво, там ще щось. Вони сформовані заздалегідь державними програмами, і в нас є напрацювання по будівництву житла для тимчасово переселених людей. І Херсонщина, перш за все, буде відновлена. Зараз проводять військові дії військові. Далі, як ми знаємо, засобів масової інформації, дуже велика кількість замінованих територій. Ворог, варвар нищив
і після себе залишив дуже велику проблематику. Вони не просто, вони тікали з території, але мінні поля, мінні перешкоди, все це необхідно нашим військовим ще виконати, вирішити і мінімізувати ризики для мирного населення. Далі це робота ДСНС по розмінуванню територій, по забезпеченню підготовки для подальшого проживання і повернення людей на територію Херсонської області. Як ви замітили, на сьогодні немає ще рекомендацій до того, щоб люди, переселенці, які знаходяться в інших місцях, щоб вони повертались сьогодні вже на Херсонщину. Навіть навпаки, да, упереджено, і президент звернувся до народу, і військові говорять про те, що дайте нам час. Для чого це робиться? Для того, щоб мінімізувати ризики для життя людей. Ми і так маємо надмірні втрати. Ми бачимо, скільки безвинних людей розстріляно, закатовано, загинуло від рук агресора. Далі Національна поліція виконає відповідні фільтраційні заходи, і лише після того, як буде досягнуто максимальний рівень безпеки, люди повернуться на правосторонню частину Дніпра, на Херсонщину, і будемо організовувати вже мирне життя. Ми не зупинилися, і ми готуємо для Херсонщини, для Миколаївщини в разі проблем, готуємо місця для їх проживання на території Кіровоградської області. В нас таких місць підготовлено близько 5 тисяч. І взагалі-то ми готові прийняти людей рівно скільки їх буде. Ми потіснимося, ми розуміємо, ми вже це робили і дамо можливість людям, які тікають від смерті, дамо можливість нормально жити на мирній території. Це наша головна задача, і Кіровоградщина з нею успішно справляється. І наостанок ще одне питання кадрове, тому що ми мали два призначення за останні попередні тижні. Це пані Колтунова і ваш перший заступник. Якщо з Колтуновою ми знайомі, ну, громадськість, тому що вона волонтер і, в принципі, досить публічна людина, то з першим заступником, який має серйозні повноваження, це фактично віце-голова ОВА, знайомі менше. Чому саме ці люди і які задачі стоять перед вами? Задачі перед обласною державною адміністрацією стоять незмінні – забезпечити повномасштабно, повнофункціонально життєдіяльність Кіровоградської області в цілому, всіх населених пунктів, які знаходяться на території Кіровоградщини і всієї, відповідно, інфраструктури. Тому нові заступники голови обласної державної адміністрації мають ті ж повноваження і ті ж завдання. Це завдання сформовані Офісом Президента, особисто Президентом, і ми їх будемо разом виконувати. А вони будуть всіляко сприяти і допомагати голові обласної державної адміністрації оперативно і якісно виконувати завдання сьогоднішнього дня і на перспективу. Як ви вже правильно сказали, Катерина Сергіївна Колтунова має певний досвід громадської роботи, волонтерської роботи. Вона є військовим волонтером, починаючи з далеких 2014 років. І сім'ю Колтунових всі знають. Вона має відповідно повагу і має вже такий потужний авторитет на Кіровоградщині, то Павло Олексійович Конопко, людина, можливо, в просторі адміністративному і промисловому нова, але з великим досвідом роботи. Як ви розумієте, люди, які
займають високі державні посади, вони проходять відповідні перевірки, і ніяких претензій до них немає, а є навпаки, їхня біографія дозволяє їм займати ці посади. Я їм бажаю успіху і ще раз говорю, що вони зобов'язані підкріпити мій адміністративний ресурс і ще краще працювати на реалізацію надзвичайно великих державних завдань, які стоять перед Кіровоградщиною і поставлені, і сформовані президентом України. Для пана Конопка Кіровоградщина не нова, тобто він знає регіон? Не нова. Він знає регіон і знає промисловість, він має відповідний досвід управлінської роботи, і я впевнений, що він, як в недалекому минулому людина військова, кандидатура оптимальна на сьогоднішній день і відповідає призначенню. Я вам дуже дякую за розмову. Бажаю, щоб дні стали наші з хорошими новинами все частіше. Ну і щоб головна новина якнайшвидше була нами всіми почута, щоб ми могли порадіти тому, що Україна вільна абсолютно. І я вам дякую за бесіду і хочу побажати всім кіровоградцям миру і якнайскоріше перемоги. А вона обов'язково буде. Дай Боже. Дякую. Дякую. Стамбульська зернова угода стала справжньою надією для аграрного ринку України на можливість торгувати вирощеним. Вона мала термін у 4 місяці, хоч зараз ООН підіймає питання про можливість продовжити її на рік. На початок минулого місяця майже 7 мільйонів тонн продовольства були вивезені через порти на продаж, а потім РФ заявила, що виходить з угоди. Після перемовин Ердогана з росіянами вони повернулись в угоду. Причому це події 1-2 днів. Стабільними і зрозумілими умови угоди і можливості, які вона відкриває, не назвеш. Експерти кажуть про використання Дунаю для транспортування зерна, є ще залізниця і автошляхи. Про те, як це працює, ми спитали у практика, директора агрохолдингу «Агровіста». Павло Дмитровичу, доброго дня. Я дякую за можливість спілкуватися сьогодні. Аграрна Кіровоградщина, мабуть, як ніякі інші, спостерігає за тим, як відбувається виконання умов Стамбульської зернової угоди. Російська Федерація то виходить з неї, то після розмов там з представниками Турції повертається. Мені цікаво, як практики, експерти говорять різне з цього приводу, як практики відчувають на собі, на своїй діяльності те, що відбувається навколо цієї Стамбульської угоди. Чи вона працювала, по-перше, а по-друге, оці коливання якось впливають на ситуацію? Ну, звичайно, ціни то зростають, то падають. По портах купують, то не купують, і відповідно це напряму впливає на ринок. Тому це має досить суттєвий вплив на всі складові, і на доходи, і на ліквідність, і на ціни. Я чула, що експерти кажуть про Дунай як можливий із варіантів виходу із абсолютної кризи. Як вважаєте ви? Чи потужностей вистачить, аби проводити суда саме цим шляхом? Ну, ми вже проходили питання з Дунаєм в період весни поточного року, і багато підприємств розвернули там велику діяльність. Наприклад, компанія «Нібулон», вона там завершує будівництво цього терміналу. Судоремонтний завод також підготувався, тому і «Агровіста» працювала в період з травня місяця по серпень в цьому напрямку. Для тих обсягів, які виробляє зернових і експортує Україна, Дунаю, звісно, не вистачить. Це не вихід. В поєднанні з західними залізничними кордонами Польщею, це буде Польщею, Угорщиною, Словаччиною, це буде набагато потужніше. Але самого Дунаю це не панацея, вона не замінить ні в коєму разі глибоководних портів. Ще десь на там, 3-4 місяці війни ми спілкувалися теж з аграрієм, який говорив про можливості вивозити збіжжя автошляхами, залізницею, але прозвучала така думка, що це дуже довгий час, не тільки через те, що довго їде автомобіль там фізично, а через те, що робити всякі експертні речі довше, якщо зерно рухається таким чином. Що ви думаєте про такі можливості?
Да, саме для зерна, яке потребує ветеринарних свідоцтв, це вдвічі довше, ніж ті продукти, які не потребують ветеринарного сертифікату. І, скажімо, якщо до серпня місяця на кордоні з Польщею, з Угорщиною ветеринарні сертифікати не вимагалися, то після введення такого контролю, саме з боку Європейського Союзу, процес проходження, терміни суттєво збільшилися. Ми з розумінням до цього відносимося, і це якраз і є одною з перевагою напрямків інтеграції України до Європейського Союзу, тому що ми, в принципі, всі ці вимоги ветеринарні і перевірки робимо в момент експорту з України. Це просто подвійна історія, де європейський комісар проводить ветеринарні відпробування. Тому якщо стандартна машина проходить за 3-5 днів, то саме з ветеринарним контролем це складає 5-12 днів. Так, це збільшує термін. Якщо говорити, повернутися до Дунаю, там також здійснюються ветеринарні перевірки, але вони здійснюються на виході з України, тобто українською стороною, і на вході в кінцевий порт призначення, що суттєво скорочує і полегшує саму роботу, і в значно більших обсягах. Тому, звісно, річковий транспорт і морський транспорт, він в цьому має певні переваги. Проба береться то одна, як з однієї машини в 20 тонн, так і з корабля в 3 тисячі тонн, і з корабля в 40 тисяч тонн. Це одні й ті самі процеси, але вони на обсяги мають значення. Тому кожного напрямку є свої переваги. Ну, відповідаючи на питання, чи це довше, так, довше. Зате машин можна більше, точок переходу більше. Багато чого змінилося. За ці 9 місяців економіка і логістика повністю переналаштувалися. Тобто багато чого змінилося і все працює трохи по-іншому і набагато ефективніше. Дунай не панацея, але один із суттєвих інструментів. Відсотків, ну, десь на 15-20. Як гадаєте, коли завершиться війна, оці наші нові навички будуть використані, ну, якби для того, щоб ми були швидші, там, якісніші саме в моменті торгівлі? Так, в першу чергу в налагоджених зв'язках з Європейським Союзом. Ми на сьогоднішній день в порівнянні з тим, як до війни, набагато більш інтегровані в їхню економіку. У нас вже створилися ділові зв'язки, ми розуміємо ці процедури, у нас налагоджені логістичні напрямки. Ми суттєво інтегрувалися в економіку Польщі, країн Балтики, взагалі всього Союзу. Ми суттєво переорієнтувалися, але цього ще замало, щоб бути там повністю приєднаними з Європейським Союзом. Ще попереду багато роботи. Але суттєвий крок про інтеграцію аграрного виробництва в норми і процеси Європейського Союзу Україна зробила і готова їм відповідати і працювати в таких умовах і за такими правилами. Ми зараз говоримо про вас. Ви представник, ну, скажімо так, великого бізнесу. А що говорити про представників середнього бізнесу, сільгоспвиробників? Чи маєте можливість спілкуватися? І яка їх в цьому участь? Як вони почуваються? Ну, на сьогоднішній день, я б сказав, так, різниця вона мало відчутна. Між великим, середнім, малим, і ще легше, тому що продати 20, 40, там, 200 тонн набагато легше, ніж 20 тисяч чи 200 тисяч тонн зерна, це набагато легше реалізувати. Тому у кожного свої складнощі, але хто як адаптувався, всі використовують одні ті ж напрямки збуту і логістики. І єдине питання, що великий бізнес, він ще має можливість і інвестицій. Скажімо, є різні приклади. Да? Хтось будував перевантажувальні хаби на території України, в районі Львівської області або Волинської.
Закарпаття, хтось будував термінали, хтось купував вагони, хтось купував автівки, хтось будував перевантажувальні хаби з європейської сторони. Це робили там середні, великі холдинги. І не можна сказати, що всі рішення були успішними. Найбільш успішне і найбільш важливе рішення для України – це був зерновий коридор і Стамбульська угода. Оце з точки зору держави стратегічно це було одне із головних. А так у кожного, кожен адаптувався відповідно до своєї бізнес-моделі і можливостей. І стався з тими самими проблемами. Угу. Зараз ООН говорить про те, щоб зерновий коридор, угоду продовжували в терміні реалізації, тому що вона мала там обмежені, здається, 4 тільки місяці, але йдеться про те, аби продовжувати ще на рік. Як гадаєте, це слушна думка? Ну, це вигодна, абсолютно і очевидна відповідь, так, для всіх. І для світу, і для України, в тому числі, вона крайне необхідна. Ця зернова угода, і вона закінчиться 19 листопада, буквально через 7 днів. Тому ми всі з нетерпінням очікуємо, як вона далі буде розвиватися. Хоча й зараз вона працює вже не на повну потужність. Скажімо, із звичайних 40 суден, які проходили протягом серпня-вересня місяця, на сьогоднішній день лише 10 за добу. Чотири рази вона працює на сьогоднішній день в 4 рази повільніше, ніж місяць, 2 місяці тому. Ми очікуємо, що вона буде поновлена в своєму першочерговому вигляді. Я вам дуже дякую за розмову і бажаю всім нам, аби ці питання були зняті і аби нам жилося в мирній Україні, щасливі якнайшвидше. Але так, з урахуванням того досвіду, який ми змушені були набути під час війни. Дякую, Анастасія. Да, взаємно. Буде непросто. Буде непросто. Це постійно повторюють нам посадовці про опалювальний сезон, і це зрозуміло, аргументовано і очевидно. На межі працюють енергосистеми, і сам факт їх роботи уже тішить. Люди скуповують генератори, акумулятори, ставлять вдома буржуйки. Усе це виросло в ціні в рази, і попит перевищує пропозицію. Кожен розуміє, що на найближчі місяці саме це, а не бронь готелю в Яремча на Новий рік – питання номер один. Про те, як гріється Кіровоградщина, ми спитали в Ольги Довжук, директорки департаменту житлово-комунального господарства Кіровоградщини. Головне ключове питання, чи правду кажуть люди, між собою спілкуючись, що очікувати температури там, де централізоване постачання тепла, вище, ніж 15 градусів, нам не доводиться. Чи дійсно це буде так? Ну, доброго дня всім. Хочу сказати, що дійсно, є у нас обмеження цього року для кожного теплопостачального підприємства Мінрегіоном України, але затверджено обсяг споживання природного газу, відповідно, трошки знижений до факту минулого року. Але там є ділення на споживання по категоріям споживачів – це бюджет, це населення, це інші споживачі. По кожній категорії доведено, але ще комерційний газ. Тому якщо кожна територія, орган місцевого самоврядування, можливо, прийме рішення і буде недостатньо цього, буде особливо холодно. Тому що, по суті справи, ми Мінрегіон користувався обсягом споживання природного газу, який був фактом минулого року. Тобто не ті розрахункові, які подають завжди підприємства, а саме факт минулого року. І якщо ми дивимося, що зими у нас зазвичай мають температури приблизно одні й ті самі, то я не думаю, що буде така наднизька температура у приміщеннях. Я думаю, що температура в приміщеннях буде коливатися близько 18 градусів. Можливо, на градус десь менше 17 градусів. Але сьогодні все це буде залежати від того, як буде працювати наша енергетика. Ми бачимо, що збройна агресія Російської Федерації про те, що вони цілеспрямовано нищать наші об'єкти критичної інфраструктури, в першу чергу це об'єкти енергетики, а ми самі всі розуміємо про те, що працювати котельні, ну і все інше без наявної електричної енергії буде дуже непросто, а практично і неможливо.
Тому всі чекаємо надії наших енергетиків, нашу надію, але ми бачимо, що наразі все відбувається, все відновлюється і забезпечується повільне, але відновлення тих мереж і об'єктів, які порушені. Чи може якось впливати споживач на ситуацію? От ми чуємо часто заклики, аби заощаджували електроенергію. До речі, чи ви спостерігаєте коливання, коли заклики ці відбуваються, що люди дійсно її заощаджують? І що можна зробити, аби було тепліше вдома? Ну, по-перше, що хочу сказати, дійсно, ми постійно звертаємося до всіх споживачів електричної енергії. Це ви можете бачити в усіх роликах на телебаченні, в засобах масової інформації, у мережах, інтернет, що заощаджуєте. Але постійно працюючи з енергетиками нашої області, хочу сказати, що зменшення відбувається, але воно не те, якого нам потрібно досягти. Якщо нам потрібно досягти 30% зменшення споживання, то ми досягаємо 5-10% в кращому випадку. Максимально, що ми досягали, це 15%. Тому все ж таки ті заклики є до споживачів про те, що в часи пік навантаження це з 7 ранку до 11 години ранку і починаючи з 17 години до 23 години, що потрібно обмежувати своє споживання, воно залишається актуальним і воно буде залишатися надактуальніше до кінця опалювального сезону. Тому прошу всіх дуже серйозно до цього відноситися і максимально обмежувати. Чому? Тому що якщо ми самі не обмежуємо, то починаються аварійні відключення, і тоді вимушені енергетики відключати цілі райони, населені пункти, в тому числі і промислові підприємства, які обмежувати промислові підприємства, які сьогодні працюють, видають продукцію, платять людям заробітну плату, сплачують до бюджету. Тобто їх робота для нас всіх теж надважлива. І сумлінне ставлення до тих закликів, які сьогодні є, це обов'язок кожного споживача. Що стосується, як утеплитися? Ну, це було нам знайоме, ми про це говорили неодноразово, але уже той, хто не зробив заходи з утеплення там, квартир, будинків, не встановив вікна, просто те, що ми сьогодні можемо, це закривати двері у під'їздах, це берегти тепло те, що є в оселях, в під'їздах вчасно виключати електропостачання. Тобто дивитися, якщо у вас фонарі на будинках, на вулиці, теж їх не включати або відключати зранку. Тобто кожен повинен бути небайдужий до того, що відбувається у нас в країні. І заощаджувати на кожному сантиметрі своєї площі і там, де ти працюєш. І тоді нам всім разом вдасться більш-менш спокійно пройти опальний сезон. Ольга Васильівна, чи ця ситуація, завжди якась кризова ситуація, дозволяє нам бачити якісь перспективні кроки в майбутньому, які можна здійснити, аби, ну, скажімо, уникнути подібних труднощів. Я розумію, що зараз війна, і це прецедент, ну, тобто, говорити там про масштаби проблеми, в якій ми зараз живемо, ну, ми ще такого не бачили. Але чи можемо сьогодні говорити, що ця ситуація навчила нас, що варто використовувати модульні котельні, маленькі, невеличкі, які можна регулювати. Це як вдома, там, ти маєш на щитку, мовно кажучи, вплив, яка кімната в тебе опалюється, а яка ні. Так само і тут. Можливо, це така от зараз ситуація навчить нас в перспективі користуватись такими модульними речами. Це справді так, і ми всі прекрасно знаємо, що відхід від великих потужних котелень, які дають великі втрати в мережах. Це перспектива була, яку планувало і місто Кропивницький втілювати в життя, і місто Олександрія. Але розуміючи ту ситуацію, яка сьогодні в нас є, ми розуміємо про те, що сьогодні всі кошти витрачаються на війну. З чим стовкнулися комунальщики, енергетики, повірте, навчило настільки реагувати на ті виклики, які в нас можуть бути, і настільки ми опрацьовували ті заходи, які ми можемо здійснювати для того, щоб забезпечити споживачів тими чи іншими послугами. Сьогодні йде мова про захист об'єктів інфраструктури. Теж тут велика кількість є напрацювань, і все це втілюється в життя, але зрозуміло і
ті резерви, які ми сьогодні накоплюємо. Я хочу сказати, що постійно зараз під контролем обсяг резервних матеріалів на всіх підприємствах. І він повинен бути не зменшуваним. І ми постійно контролюємо, і органи місцевого самоврядування надають допомогу підприємствам, щоб вони мали цей незменшуваний запас для того, що якщо щось відбудеться, щоб миттєво на це реагувати. Енергетики теж в цих непростих умовах збільшили свій запас на 30%. Підприємство «Кіровоградгаз» теж збільшив свій нормативний запас на 20%. Тобто все це робиться, всі над цим працюють, дуже складно. Допомагають нам такі товариства Червоного Хреста, ЮНІСЕФ, USAID. Це ті, з ким ми працюємо і хто надає допомогу. От чекаємо в USAID, де вже підписано меморандум для теплопостачальних підприємств. Повинні бути надані пересувні модульні котельні, обладнання, труби, засувки і все інше. Тобто західні партнери теж нам в цьому допомагають. Сьогодні в полі зору енергетична система України опинилася і уряду, і, я так розумію, закордонних партнерів. Так, це однозначно. Чому? Тому що ми всі розуміємо про те, що сьогодні не все виробляється у нас на Україні, про те, що ми закуповуємо і нам поставляють і дають як допомогу, значну допомогу отримувала у нас Дніпро-Кіровоград від товариства Червоного Хреста. Це три автомобілі потужні для підвезення води, це запаси хлору і коагулянту для очистки води, це і матеріальні ресурси для того, що проводити ремонтні роботи більше, ніж на 11 мільйонів гривень. Я вже сказала, USAID надасть допомогу теплопостачальним підприємствам. Тобто ми бачимо, що так, ми маємо значну допомогу від них. Ольга Васильівна, тепер помітною стала робота людей з житлово-комунального сектору. І заробітні плати їх, наскільки я знаю, донедавна не були, скажімо, найвищими серед інших професій. Це добре, що ми маємо технічну підтримку, можливо, фінансову від закордонних партнерів і увагу до галузі з боку держави. Але без людини, без фахівця, а це фахівці мають бути високого рівня, тому що лагодити такі системи оперативно, до того ж, треба вміти. Чи маєте ви недостатню кількість людей, які працюють в галузі, і чи, ну, скажімо так, звернули увагу на їхню заробітну плату і чи закликають сьогодні заробітною платою йти працювати в цю систему? Ну, дивіться, по-перше, треба відмітити про що? Про те, що у нас підприємства виконують мобілізаційне завдання. Якщо підприємства виконують мобілізаційне завдання, то працівники підпадають під бронювання. Зрозуміло, що не всі, а ті, хто визначені професії, які потрібні для Збройних сил України, їх однозначно призивають, якщо це потрібно, а всі інші працівники підпадають під бронювання. Сьогодні на підприємствах достатньо у нас є персоналу, який працює, маємо внутрішньо переміщених осіб, теж, які раніше працювали на таких підприємствах, вони приходять працювати і Олександрія Теплокомуненерго, і Дніпро Кіровоград набирав, і Теплоенергетик брав, і Світловодспобут брав таких людей на роботу. Те, що стосується заробітної плати. Заробітна плата, як і у всій країні, у нас на підприємствах не збільшувалася. І це зрозуміло, тому що ми не можемо збільшувати тариф, зважаючи на ту ситуацію, яка сьогодні відбувається в Україні. Тому та заробітна плата середня на рівні 15 тисяч гривень, яка була в галузі, вона так і залишилася, вона не збільшувалася. Але сьогодні всі думають, зрозуміло, що це важлива заробітна плата, але і ті завдання, які у нас стоять, вони теж надважливі, тому що кожен день в цих умовах, кожен день в цих умовах забезпечити надання послуг, це теж непросто. Тим паче, я хочу сказати, що працівники Дніпра Кіровограда надавали допомогу Миколаєву, коли там відбулося відключення водопостачання, там працювали, і техніку ми туди надавали, тому підтримуємо один одного. Я вам дуже дякую за розмову сьогодні і бажаю всім нам гарних новин, щоб зима була все-таки спокійною. Упевнена, що витримаємо, тим більше з такими людьми. Дякую. Дякую. І вам дякую. Ми побачимося за два тижні. І, сподіваюсь, будемо обговорювати теми оптимістичні. А поки читаємо, слухаємо, дивимось і фільтруємо інформаційний шум. До речі, кажіть нам, про що і від кого ви б хотіли дізнатись наступного разу. А я спробую спитати. Будьте здорові!